Проєкт «Є малятко» передбачає повний комплекс послуг для новонароджених. Замість того, щоб подавати десятки документів до різних установ, батьки можуть зробити це в пологовому будинку. Або звернутися з однією заявою до РАЦУ чи ЦНАПу. Про сервіс, який значно полегшує життя родини, розкаже заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко. Вітаємо вас, Олена. Розкажіть, будь ласка, в деяких країнах схожі проекти об'єднали в одну послугу 3-5, в Україні аж 10. Чому саме ці послуги потрапили до пакету? Україна перевершила аналоги, які були впроваджені в інших країнах світу та Європи, щодо реалізації такої пакетної послуги «Є малятко». Ця послуга об'єднала всі ті необхідні процедурні елементи, які пов'язані з життєвою ситуацією народження дитини, народження нової людини. Скажіть, будь ласка, де можна скористатися комплексною послугою і які документи для цього необхідні? У нас пологові будинки у великих містах, де велика кількість населення, визначили медичних працівників, які уповноважені надавати таку комплексну послугу «Є малятко». Можна звернутися знову ж безпосередньо до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану. І ще одна альтернатива для батьків з'явилась – це центр надання адміністративних послуг. Маючи при собі невеликий пакет документів, який складається з оригіналів паспортних документів батьків. Якщо це мама, яка самостійно буде виховувати дитинку, то вона відповідно бере тільки пакет документів, що стосується її. Також ми беремо свідоцтво про шлюб, копії ідентифікаційних номерів платників податків. І якщо буде нараховуватися послуга з державної допомоги при народженні дитини, то безумовно та людина, яка буде знаходитися в декретній відпустці, ну переважно це мами, так, йдуть у декретну відпустку. Ну, бувають випадки, коли і татусі знаходяться з дітками в такій відпустці. Вони мають оформити банківську картку саме для соціальних виплат і в обов'язковому порядку мають знати рахунок цієї картки, який сьогодні доведений до європейського формату, називається IBAN, 29 букв і цифр. Оце єдине, що мають з собою взяти батьки новонародженої дитинки для того, щоб оформити комплексну послугу «Є малятко». А ще, вибачте, якщо батьки забажають оформити дитинці унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, який буде відображатися в подальшому в ID-карті в 14-річному віці для дитинки, або в закордонному паспорті, якщо батьки планують з дитинкою кудись виїхати за кордон. І так також за цим номером буде відбуватися ідентифікація цієї людини в усіх державних реєстрах, в усіх базах даних. За допомогою цього номеру можна буде скористатися безлічю там електронних сервісів і послуг, то тоді хтось з батьків має обов'язково мати біометричний паспортний документ, чи то закордонний паспорт, чи то ID-картку, в якому зазначається цей унікальний номер запису в реєстрі. Оскільки саме до цього унікального номеру запису в реєстрі одного з батьків буде прив'язаний унікальний номер дитинки. А яка роль ЦНАПів у наданні послуг «Є малятко»? Звернувшись до ЦНАПу, маючи при собі просто дуже невеликий пакет документів, можна обрати ті послуги, які необхідні для батьків новонародженої дитини, внести їх до відповідної системи, це портал «Дія», і адміністратор підпише цю заяву своїм власним електронним підписом, і буквально протягом максимум 2 діб всі необхідні послуги будуть надані заявникам. Скажіть, будь ласка, скільки центрів у регіоні вже запровадили цей сервіс і скільки планують впровадити цю послугу найближчим часом? В Дніпропетровській області справді дуже повезло, тому що 2 пілотних міста у нас йшли в першій хвилі щодо запуску комплексної послуги «Є малятко». Це місто Кривий Ріг, які запровадили цей сервіс 31 січня цього року. Він доступний в 8 офісах Центру адміністративних послуг «Віза», які розташовані у межах всього міста Кривого Рогу, а також 3 пологових будинках, які також працюють у межах міста Кривого Рогу. Дніпро долучилися трохи пізніше,
пізніше 10 березня. І в Дніпрі така послуга сьогодні доступна в 7 пологових будинках і в 2 ЦНАПах – Лівобережний та Правобережний. І ось буквально позавчора, 1 червня, всі 48 ЦНАПів, окрім ЦНАПу Кривого Рогу, окрім ЦНАПу Дніпра, підписали узгоджене рішення з Південно-Східним міжрегіональним управлінням Міністерства юстиції. І сьогодні наші адміністратори здають тестування, і ми сподіваємося, що найближчі дні ця послуга буде доступна вже ще в 48 центрах Дніпропетровщини. Дякуємо, що завітали на відкритий. І вам дякуємо. Сьогодні говорили про зручний сервіс «Є-малятко», який допомагає батькам зареєструвати немовля без бюрократії. У студії з нами була заступниця директора департаменту економрозвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Олена Лічманенко.